Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» вівторка, 6 грудня. У студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Депутатів міської ради скликали на позачергову сесію. На колегії райдержадміністрації обговорили проект бюджету 2017. 6 грудня – День Збройних сил України. Вояків 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади вітали в Народному домі. Родина Магасів організувала благодійну вечірку для людей з інвалідністю. Нашої допомоги потребує маленький Іванко Ключівський із Делятина. Отож, тепер про це та інше більш детально. Депутати Коломийської міської ради збиралися на сесію. Цього разу позачергово. Говорили про бюджет та зміни у регламенті, слухали депутатські запити та вирішували земельні питання. Виконання гімну, молитва та депутатські запити – так традиційно розпочинається засідання сесії Коломийської міської ради. На позачерговій мер пояснює, чому ж треба було збирати це засідання. Чому ми збираємо позачергову сесію? Ми чекали, поки казначейство фінансового управління зможе нам в найкоротші терміни дати результат роботи за 11 місяців. Так як у нас продажі майна за аукціонів не йде, ми не фінансуємо бюджет розвитку. Чого не йде? Не важливо, хто все буде на слово. Чому найнагальніший, найкоротший термін, який ми змогли зробити сесію, це на сьогодні. Кожен день має вагу, уявіть собі, 8 мільйонів робіт ми сьогоднішнього дня зможемо профінансувати. Ті роботи всі виконані. Це люди без зарплати, це шалені борги людей, які працювали з нашим бюджетом. Тобто роботи навіть є, які виконані ще весною, а ми досі не змогли заплатити, тому воно було нагально. Далі міський голова говорить про бюджетну комісію, точніше про депутатів, які засідання проігнорували. Я не можу звинувачити депутатів, яких не було на бюджетній комісії, у навмисному. Але така підозра закралась у всіх голів фракцій. Тому ми будемо пропонувати головам фракції, на жаль, один член комісії є сам голова фракції. Якщо немає можливості працювати в комісії, є пропозиція своєї фракції поміняти. Після засідань постійних комісій міської ради більш ніж два рази поспіль. Тобто, якщо два рази комісія не збирається, саботується, навіть якщо вона не може зібрати кворум по об'єктивних причинах, а є нагальне питання і чекати, так як зараз ми зіткнулися, є пропозиція внести ці зміни в регламент. Тобто, добавити словами більш ніж два рази поспіль. У разі неможливості проведення засідання будь-якої постійної комісії міської ради більш ніж два рази поспіль, питання виноситься на розгляд погоджувальної ради. Зрозуміло, що всі голови фракції в погоджувальну раду входять, міський голова і секретар. Голови фракції йдуть радитися на 10 хвилин, зачиняються у кабінеті міського голови, повертаються до роботи, говорять про зміни до бюджету. У нас з початку року надійшло в бюджет, до бюджету, якого ми затверджували, майже 46 мільйонів доходів. І за 11 місяців ми вточнили, і за 11 місяців ми маємо 9 мільйонів 820 перевиконання, за рахунок чого відбувається уточнення бюджету. Далі мовиться про інвестиційну діяльність в Коломиї, зокрема про необхідність внести зміни в програми і додати грошей на участь у заходах і проведення заходів із налагодження нових зв'язків з інвесторами та партнерами. Шановні депутати, вчора я спілкувався одним з голів фракцій і отримав зауваження, чому місто Долина отримало цього кошту грантових донорських коштів практично мільйон євро. І ми поспілкувалися з головою фракції, і я пояснив, що так, місто Коломиї насправді цього року отримало менше, практично 5 мільйонів 300 тисяч грантових донорських коштів. У Долині вони отримали цю суму на декілька років. Це раз. І друге, я дуже хотів пояснити вам те, що над цим проєктом місто Долина працювало декілька років. Це дуже довга праця стосовно того, щоб такий проєкт затягнути в місто. Це не тільки поїхати за кордон, попити чаю, дати сувенір і привезти назад валізу коштів. Це не так. Це і ідея, це і підготовка документів. Чому європейці дають кошти
донорські кошти таким містам, як наше. Тільки тоді, коли ми робимо проекти згідно їхніх європейських стандартів. А це складна робота. Тому прошу для нашої діяльності, для того, щоб працівники інвестиційного відділу мали можливість їздити в Європу, хоча б ми могли б закрити транспортні наші витрати, їздити і налагоджувати стосунки, готувати документи і залучати донорські кошти в наше місто. Щоб ви знали, останні 20 років міська рада не виділа ні одної копійки на закордонні відрядження. І то, що ви бачите, багато люди їздять тільки за рахунок гарантії. Є великий мінус в цій системі. Тобто ми, не посилаючи людей шукати, ми заходимо тільки в ті проекти, які висвітлюються на території України. Ми про них знаємо. І от зараз ми працюємо над трьома проектами, то ми шукаємо, де взяти паливо, ми його не маємо права давати, де взяти транспорт, щоб людей відвести за кордон. Щоб вийти за межі кола українського тих проєктів, що працюють на Україні, нам їх треба шукати за кордон. Депутати голосують за, і рішення про виділення коштів на закордонні поїздки представників відділу інвестиційної політики приймають. Бюджет на 2017 рік буде складним, але багато чого залежатиме від роботи бюджету утворюючих організацій, повідомив голова районної адміністрації Любомир Глушков на колегії під час обговорення проекту бюджету. Позитивом є те, що у районній скарбниці збережено всі соціальні виплати окремим категоріям населення. А ще одним із основних питань при формуванні казни залишилися виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ і виплати допомог та пільг малозабезпеченим верствам населення. Проте вже в березні-квітні скарбниця району буде формуватися по-новому у зв'язку із утворенням ще трьох об'єднаних територіальних громад. Після засідання колегії начальник фінансового управління Ганна Кравчук та розпорядники коштів обговорювали проект районного бюджету. Він складений у режимі жорсткої економії, ефективного та раціонального використання коштів. При формуванні видаткової частини врахували підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Матиме казна і значний обсяг міжбюджетних трансфертів – понад 650 мільйонів. А загальний обсяг власних ресурсів складає більше як 42 мільйони гривень. З них по загальному фонду планується отримати 39 мільйонів 550 тисяч гривень, по спеціальному фонду 3 мільйони 167 тисяч гривень. Враховуючи те, що на сьогоднішній день чинне законодавство щодо зарахування податків і зборів не змінилося, основним платежем районного бюджету є, був і залишається податок на доходи фізичних осіб. Його частка в загальному обсязі надходжень складає 99,5%. Розрахункова сума на 2017 рік складає 39 мільйонів 836 тисяч гривень. Інших надходжень планується отримати на загальну суму 164 тисячі гривень. Підводячи підсумок, загальний обсяг дохідної частини районного бюджету складає 699 мільйонів 228 тисяч 100. З них по загальному фонду 693 мільйони 861 тисяча 100. Перше, відповідно до вимог чинного законодавства, проєкт районного бюджету за видатками складали із застосуванням програмно-цільового методу у бюджетному процесі. Основними складовими програмно-цільового методу є те, що бюджет планується по програмах, відповідальних виконавцях. Головними розпорядниками коштів будуть складені паспорти бюджетних програм і в кінці 2017 року будуть складені звіти про виконання паспорту бюджетної програми. Кожна бюджетна програма має мету, має завдання і має результативні показники. Цей метод, програмно-цільовий метод, метод, який оснований на досягненні певних конкретних результатів. Нововведеннями у формуванні проєкту районного бюджету є те, що освітня субвенція, яка надається районному бюджету, спрямовується виключно на заробітну плату педагогічним працівникам. Крім того, район отримає додаткову дотацію з державного бюджету на фінансування енергоносіїв та комунальних послуг для установ охорони здоров'я і для утримання обслуговуючого персоналу, утримання шкіл та оплату енергоносіїв по загальноосвітніх школах. Вже в березні-квітні 2017 року бюджет району буде формуватися по-новому у зв'язку з утворенням ще трьох об'єднаних територіальних громад.
А ще бюджет 2017 назвали соціальним, оскільки у проєкті зберегли всі соціальні виплати окремим категоріям населення, які були затверджені на 2016-й. Попри це, влада називає бюджет 2017 складним, але багато чого залежатиме від роботи бюджетоутворюючих організацій. А одним із основних питань при формуванні бюджету залишилося забезпечення можливості виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ і виплати допомог та пільг малозабезпеченим верствам населення. Ситуація є складною. Заробітна плата по установах, які фінансуються з районного бюджету, передбачена на 10 місяців поточного року. Розрахункова сума по енергоносіях складає повну потребу на 2017 рік. Крім того, установи отримують кошти на медикаменти, на продукти харчування, тобто на захищені статті видатків, виходячи із реальних можливостей нашої дохідної частини. Головні розпорядники коштів проаналізували виділені гроші та їхнє використання. Якщо говорити про педагогічних працівників, то на даний час, виходячи з нашої субвенції, ми маємо на 12 місяців заробітну плату, де збережено повністю грошової винагороди педагогічним працівникам, допомога на оздоровлення. Якщо говорити про місцевий бюджет, при мінімальній потребі управління освіти потрібно було 47 мільйонів для найменшої потреби для утримання всіх дошкільних навчальних закладів і тої штатної одиниці, яка на даний наш час існує. Зарплата працівникам закладів культури передбачена на 10 місяців. Всі 10 місяців включена допомога на оздоровлення. Педагогічним викладачам передбачена доплата в розмірі 50% за зразкове виконання обов'язків. Бібліотечним працівникам також передбачена доплата, яку ми регулюємо від 50 і до 10-5%. Частка заробітної плати у проєкті бюджету закладу на забезпечення працівників заробітною платою та нарахування на заробітну плату складає 79,9%. Тобто це великий обсяг медичної субвенції. Інші фактично видатки на утримання установ майже не змінилися. Значить, заклад забезпечений на 10 місяців енергоносіями, це є природній газ та електроенергія, інші в повному об'ємі. Збільшилася дещо частка на медикаменти, особливо у плані придбання пільгових медикаментів. А члени колегії запропонували у майбутньому посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу для залучення нових платників податків і врахувати питання передачі міжбюджетних трансфертів від нових об'єднаних територіальних громад для забезпечення зарплатнею медиків вторинного рівня. 6 грудня – День Збройних Сил України. Ще кілька років тому це свято особливим не вважалося. Навпаки, впродовж багатьох років відбувалися масові скорочення кадрових військовослужбовців. Проте агресія Росії, анексія Криму, окупація частини Донбасу змінили ситуацію в армії. Та й саме відношення українців до військових, яким вдається відстоювати незалежність батьківщини. Особливо урочисто вітали захисників у Коломиї, адже у нас дислокується 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Військових на урочистості запросили до Палацу культури «Народний дім». Нагородили грамотами та відзнаками, а двоє учасників АТО отримали сертифікати на двокімнатні квартири. Шосте грудня цьогоріч урочисте, адже військові відзначають 25-ту річницю з дня створення Збройних сил України. А ще фактичне відродження нашої армії. До цього призвела агресія Росії. Добровольці і військові стали на захист кордонів рідної держави і з честю виконують поставлені перед ними завдання. Збройні сили України існують 25 років, але ми знаємо, що справді вони ожили на протязі останніх 2 років. Оживали дуже важко, але дійсно ожили, і вони дійсно доказали, що вони являлись, являються і будуть. Я впевнений, являтись гарантом нашої територіальної цілісності і незалежності. Що вони доказали, що ми доказали. Дійсно, у нас є ряд проблем, але
хочу сказати, що за 2 роки ми досягли дуже багато. І я впевнений, що надалі ми досягнемо ще більших успіхів. Після вітань командира, хвилини мовчання, військові вшановують полеглих на війні побратимів. Українська армія зараз у 20-ці найсильніших у світі. Це не дивлячись на те, що спочатку незалежності її системно знищували. Але ворог об'єднав нас та змусив показати силу. Тому тепер треба належно ставитися до військових і зважати на їхні проблеми, вважає міський голова Ігор Слюзер. Одна із них – це житло. Я отримав від всіх голів фракції Коломийської міської ради добро. Ми пробуємо показати приклад всім, включаючи Міністерство оборони, що все-таки перша нагальна проблема у вас – житло. Цей проект зараз вручення сертифіката двом військовослужбовцям 10-ї бригади на квартири. Сертифікат на отримання 3-кімнатної квартири командиру роти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади лейтенанту Козаку Тарасу Євгеновичу. Дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади майору Потякову Сергію Олеговичу. Я пояснюю, чому сертифікат. Військовослужбовцям не можна дарувати квартири, в яких не зроблений кінцевий ремонт. Забудівники зобов'язали за свій рахунок його закінчити. Після того ми зробимо закупівлю згідно закону України. Вітали військових і представники духовенства. Владика Василь Васюк подарував копіювальну техніку. А Українська православна церква Київського патріархату нагородила солдатів грамотами. Вітали захисників і влада району. Зовсім нещодавно ви повернулися зі сходу нашої держави, де з честю виконали свій обов'язок. Обов'язок перед своєю країною, перед своїми рідними і близькими, і ми вам щиро дякуємо за це. На жаль, багато гине наших хлопців. Багато хто не повернувся додому, сьогодні ми їх вшанували. На жаль, ми маємо багато вже загиблих і на території міста, і в Коломийському районі, і серед них були наші друзі, знайомі. Отримуйте житло, народжуйте дітей, створюйте сім'ї і живіть для України. Не помирайте для України, а живіть для України. Великий плюс того, що Збройні Сили України формуються не за примусом, як це було завжди, а десь за покликом серця, десь за відчуттям відповідальності перед небезпекою, яка стоїть перед державою. Я хочу подякувати вам за те, що ви є. Я хочу сказати слава тим хлопцям, кого ми вшанували хвилиною мовчання на початку нашого сьогоднішнього свята. Я кажу слава вам, хлопцям, які служили і пройшли війну, а мені прийшлося бути там серед вас один день. Я бачив ті нелегкі воєнно-польові умови. І справді геройські стояли і тримали свій сектор. Ну і пам'ятайте, є така, знаєте, галицька приказка: безкомандне військо гине. То я закликаю вас бути дисциплінованим, шанувати своїх молодших і старших командирів. Ви маєте бути для Коломиї і для нас всіх прикладом. Військові отримали нагрудні значки, імені годинники та грамоти від командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Василя Зубанича. Вище керівництво Збройних сил України надіслало листа привітання, та більше як 10 військових отримали вищі військові звання. 6 грудня 1991 року Верховна Рада України ухвалила закон про Збройні Сили України. А за 2 роки депутати постановили вважати цей день святом вітчизняного війська. Діючому складу українських військових вдалося не лише зберегти високий професіоналізм, боєготовність і хороші армійські традиції, але й стати однією з найсучасних і боєздатних армій у світі. За останні роки, після початку війни на Сході, чисельність армії істотно зросла.
Лише цього року контракт підписали майже 65 тисяч військовослужбовців, із них понад 7 тисяч офіцерів. Дозвольте від себе особисто та особового складу об'єднаного міського військового комісаріату привітати особовий склад 10-ї гірсько-штурмової бригади, окремого батальйона РЕБ, авіаційної комендатури з нашим професійним святом. Побажати міцного здоров'я, злагоди і достатку. І запевнити всіх громадян України, що Збройні Сили України залишались та залишаються гарантом державного суверенітету та незалежності нашої держави. Особливе свято для особливих людей. В Коломиї відбулася благодійна вечірка. Організовує дійство уже шостий рік поспіль родина підприємців-магасів. Цьогоріч, крім смачного частування, для гостей підготували і насичену, розважальну та концертну програми. Конкурси, виступи вокалістів, музикантів, комедійних колективів та циркових артистів. Це вже шостий рік поспіль на смачне частування. До родини підприємців-магасів завітали люди з особливими потребами. Такі благодійні зустрічі організовують для того, щоб перш за все згуртувати людей, каже підприємець Галина Магас. Вони нікуди не ходять вдома, і отак з одними поспілкувалися, з другими, і вирішили їм створювати свято раз у рік. Ми, звичайно, їм надаємо допомогу цілий рік, але раз у рік ми їх збираємо, щоб вони всі могли разом поспілкуватися. Ми перший рік плакали. Другий рік нам було трохи легше. Тепер ми привикли, ми їх собі як свої. Вони танцюють, веселяться. На свято завітало понад 100 людей з особливими потребами з усієї Коломийщини та їхні опікуни. Тут зібрали вихованців багатьох організацій – благодійного фонду «Крокус», громадської організації «Надія Отинії», вихованці-сиротинця Святого Миколая. Запросили і усіх коломиян з особливими потребами, розповідає один з організаторів зустрічі сестра Вероніка Петрук. Це є свято для чудових і незвичайних людей. Завдяки родині Магас, які вони і стали ініціатором такого святкування, бо ми святкували більш скромніше, але завдяки їм ви бачите, яку прекрасну залу, які столи накрили. Відбувається свято з благословення владики Василя Івасюка Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Такі заходи єднають людей, каже владика, і нагадують про важливість взаємоповаги один до одного. Ми так стараємося щороку кілька разів зібрати людей з особливими потребами, бо вони є частиною нашого суспільства. Це дуже гарні, прекрасні діти, люди. Їхнє серце наповнено тою добротою. Коли з ними спілкуєшся, ви бачите небо на землі, а зі своєї сторони хочеться їм допомогти. Переповнені позитивними враженнями від такої родинної зустрічі і самі люди з особливими потребами. Тут і смачно частують, і забавляють. І так щороку, розповідає коломиянка Христина. Кожного року ми збираємося тут. Уже я навіть не можу передати, скільки років нас веселять. Столи такі шикарні накривають. Так гарно, музика, клоуни, танцюємо, веселимося. Це дуже важливо. Окрім смачного частування та концерту, для усіх підготували приємні подарунки. Хочу подякувати спонсорам, які допомогли нам купити кожному подаруночок. На всіх ми приготували, там видно є і для інвалідів на візках, і для кожної дитини, і дорослого. Такий нібито Миколайчик, уже до Миколайка, до Нового року, до Різдва ми готували подаруночок. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК. Нашої допомоги потребує маленький Іванко Ключівський із Делятина, Надвірнянського району. Хлопчику 2,5 роки. У дитини двобічна хронічна сенсоневральна глухість. Щоб хлопчик міг чути та розмовляти, потрібно зробити операцію, яка коштує 26 тисяч євро. Зібрати таку суму самотужки у батьків немає змоги, тому звертаються до всіх небайдужих. Адже чим швидше маленького Івана прооперують, тим більше шансів у нього на повноцінний розвиток. Мама Тетяна натішитись не може своїм старшим сином Іванком. Хлопчикові тільки 2,5 роки, та він, каже, перший її помічник. То словами не перекажеш, то він допомагає щось на кухні робити. З меншим братиком він дивиться, що я коли його йду перебирати, він його принесе, салфетки, крем, він все допомагає. Проблема, що одне, що він не чує.
Про страшний діагноз батьки дізналися, коли Іванкові виповнилося 2 роки. Мама хлопчика каже, спершу лікарі заспокоювали, мовляв, все мине, та згодом діагноз підтвердився. Ми поїхали в Чернівці спочатку, там провірили, сказали, що просто вушка промитити, буде все добре, буде, все буде чути. То все рівно не було ніякої реакції. Потім поїхали у Франківськ. Франківську зробила аудіограми, то по аудіограмі показала, що дуже різко знижений слух. Якісь там трохи давали, що з вуха капати. Нічого не мінялося, ми тоді поїхали на Київ, нам там діагноз поставили, що двохстороння глухість. Медики порадили придбати для Іванка спеціальні слухові апарати, та це не вирішить проблеми повністю. Сказали, що з апаратом дитина не зможе заговорити, зможе навчитися реагувати на звуки, обертатися на звуки. А щоб дитина змогла заговорити, треба робити операцію, кохлеарну імплантацію. Вона коштує 26 тисяч євро, нам сказали. Цю операцію можна зробити і безкоштовно, то чекати доведеться дуже довго, розповідає мама Тетяна. Ми стали на чергу, по рахунку ми йдемо 308, але сказали чекати півроку, що може щось зміниться, але держава не видає кошти на ці імпланти, імпланти дуже дорогі, то цей очері 308 по рахунку, нереально дочекатися. Пані Тетяна каже, зараз кожен день важливий, Іванко розвивається, і чим швидше його прооперують, тим більше шансів у дитини на повноцінний розвиток. Тому, щоб її синочок міг чути та розмовляти, просить фінансової допомоги в усіх небайдужих. Гроші нам потрібні на операцію, нам потрібно збирати 26 тисяч євро. Чим швидше, тим ліпше для дитини, чим дитина більш зросліша, тим реабілітація трошки складніше. Номер картки Приватбанку Ключівської Тетяни, мами Іванка – 51 67 98 72 06 21 30 15. Телефон 099 727 06 28. І про спорт на завершення. В Калуші завершився 14-й всеукраїнський турнір з боротьби дзюдо серед юнаків та дівчат 2006-2007 років народження. Виступали на змаганнях і юні коломийські дзюдоїсти, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. 14-й всеукраїнський турнір з боротьби дзюдо серед юнаків та дівчат 2005-2006 років народження присвятили пам'яті національного героя України В'ячеслава Чорновола. На турнір приїхали спортсмени з усієї Західної України. Загалом 200 учасників. Відбулись змагання у спорткомплексі Калузької ДЮСШАК «Сокіл». Учасників змагань вітали представники місцевої влади, керівники Народного руху України і відомі спортсмени. Команда нашого міста, вихованці ДЮСШ номер 2, теж взяли участь у цих змаганнях та завоювали чимало призових місць. У підсумку чемпіонами стали Каміла Кален, Ольга Дячук. Срібло здобули Іван Гох та Олександр Додь. Треті місця отримали Ярема Гіглюк, Олександр Попович, Андрій Фесюк та Семен Белов. Тренер команди Анатолій Бурнаєв. Батьківський комітет висловлює вдячність благодійникам з фонду пам'яті Андрія Федчука та віце-президенту обласної федерації спортивного та бойового самбо Віталію Риндичу. Одразу 2 заходи відбудуться цього тижня в мистецькому центрі «Світовид». 8 грудня о 15-й годині – презентація книжки Тадеуша Ольшанського «Колись у Станиславові», яка в Польщі розійшлася накладом понад 25 тисяч примірників і має окремий розділ про Коломию. І 9 грудня о 15-й годині відбудеться відкриття фотовиставки коломиянина, а тепер івано-франківця, фотографа та журналіста телерадіокомпанії «Третя студія» Володимира Гарматюка. Україна на шнурку «Ukrainian Style», а також презентація оповідань польської поетеси Галини Посвятовської, розповідь для друга та знайомий з котора в українському перекладі, власне, Володимира Гарматюка. Все це в Світовиді на бульварі Лесі Українки у Коломиї. І 11 грудня в Палаці культури «Народний дім» відбудеться благодійний концерт. Хто врятує одне життя, той врятує увесь світ. За участю колективів міста зібрані кошти будуть передані на лікування за кордоном коломиянина Андрія Коника. Просимо всіх небайдужих людей долучитися до акції.
Микола Василевич – музикант, трубач та тримбітар. Майже півстоліття на сцені. Організував перший у Коломиї парад духових оркестрів, створив єдиний в Україні духовий оркестр в структурі МВС. Перший зі своїм оркестром у буремних 90-х відвідав Схід, а нещодавно встановив рекорд. Єдиний музикант, який виконав гімн України на тримбіті. Артист гратиме на трубі та на тримбіті Галині Досин та глядачам телеканалу НТК у програмі «Про все, крім політики» цієї середи. 7 грудня о 20-й годині. Телефон прямого ефіру 38000. І в четвер в прямому ефірі телеканалу НТК на ваші запитання відповідатиме перший заступник міського голови Сергій Коцюр. Телефонуйте 38000 і початок, як завжди, о 20-й. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами, гарного настрою та лише хороших новин миру та спокою нам усім.